речі, сьогодні було біля Донецької ОДА. Зранку там знову підняли національний прапор. Правоохоронці вивели проросійсько налаштованих активістів, бо було повідомлення про закладену у будівлі вибухівку. Але вже надвечір антимайданівці захопили будівлю і знову змінили стяг. І щойно повідомили нам, що на центральній площі зараз зібралося 10 тисяч людей, які підтримують Україну та її єдність. Подробиці з Донецька та інших регіонів далі у сюжеті. У Донецьку нині знову гаряче. Облдержадміністрація вкотре під прапором Росії. 2000 людей пішли штурмом на будівлю, прорвали кордони грифону, вибили двері центрального входу та прорвалися всередину. Так відреагували активісти на те, що зранку їх змусили покинути приміщення через замінування. Здання обнаружена протипіхотна міна, працює взривотехніки. І здання всіх вивели, в тому числі сотрудників міліції. Сотрудники міліції на даний момент займаються оцепленням здання. Обеспечение безопасности граждан, которые здесь находятся. Я не наемник, не русский наемник. Я украинский гражданин, видите? Вот. Никто там мину не подкладывал. Это провокация просто, чтобы нас выгнать из этого здания. Только Россия может защитить наши права. У ці хвилини молодь Донецька збирається на мітинг за єдність України, який підтримує і нове керівництво Донбасу. А от на Вінниччині закликають росіян не втручатися в українські справи. Тут зібралося декілька десятків людей. Хлопці та дівчата вийшли на центральну площу міста з невеличкими плакатами «Схід-Захід – це Україна». Усі заклики до єднання молодь записала на камеру. Мета акції – розмістити кліп у соцмережах, аби його побачили жителі Росії, а можливо і сам президент Путін. Та зрозуміли, українці самі владнають власні проблеми без військового втручання та розділу країни. Україна неділима, і ми любимо Крим, ми любимо Львів, ми любимо все. І ми хочемо жити в нашій країні і вирішувати ці питання самі. Для нас вона єдина і цілісна. У нас немає проблем з жителями, наприклад, там, сходу, заходу, центру. Ми всі дружимо і ніколи в нас не виникає якихось там проблем мовних чи якихось навіть людських. З такими ж гаслами мітингували у Миколаєві. Жінки прийшли підтримати українських льотчиків, які з неділі на цілодобовому бойовому посту у військовій частині. Жінки подарували озброєним солдатам квіти та цукерки. Звичайно, хвилююся, особливо, коли їх всіх визвали. Це було на вихідних і першу добу то було дуже страшно. А зараз вже, ну, чекаємо, наша така доля чекати. В Запоріжжі мобілізується самооборона, у ній майже 2000 чоловіків. На виходах з обладміністрації вартові заблокували також виїзди з військової частини, адже підозрюють, там російський десант з Ростова-на-Дону. Тим часом на центральній площі міста новий очільник краю спілкується з громадою, а через декілька кварталів сотня антимайданівців з транспарантами про свою незгоду із новою владою та бажанням єднатися з Росією. Ценю дії Путіна як допомогу Україні. Я предпочитаю быть частью России, чем частью Евросоюза, потому что наш менталитет не готов быть там. Мы должны быть славяне вместе. Есть предположение, что в городе Запорожье уже заведомо здесь находится десант с Российской Федерации. Лучше себя чуть-чуть обезопасить, ну, чем это самое, чем дождаться какой-то серьезной провокации. Тем более за забором ребята. Їх жалко. В Криму, у Бахчисараї городяни теж мітингували проти сепаратизму та війни. Ольга Тохтамиш, факти ICTV.